Всім доброго дня. Зараз я вам поясню, як замінити циліндр C100. Даний циліндр також був куплений у Саші Каліти. І порядок дій такий. Першим ділом ми, можливо, спускаємо масло, можливо, у кого немає ще в гідросистемі масла. Я особисто не спускаю масло, тобто я відкручую, виходить, ці штуцера. І на цих штуцерах просто піднімаю шланги, підв'язую до гори, підв'язую шланги. Ну, потім нам треба щось підкласти під навіску. Получається, підкласти під навіску, щоб її застопорити, щоб вона не впала. Потім порядок дій такий: виймаємо ось цю чеку, де вона там є, ось тут. Далі в нас витягаємо цей палець верхній. І, в принципі, залишається нижній палець. І витягаємо також нижній палець. Нижній палець опускаєте на віску, ну, бажано вище. Я піднімаю вище її, щоб можна було під низ протягнути її. І ставимо новий CS. І порядок дій такий же. Нижній палець спочатку, верхній палець і закручуємо шланги на штуцера. Штуцера ось. І шланги так. І воно все, в принципі, потім прокачуєте. Два-три рази вверх-вниз, і воно виганяє воздух. І все, у нас CS тоді поміняний виходить. Всім дякую за увагу, пока.